саме такі бабульки є під кожним під'їздом. Дивися! Дивися, на якій другій машині під'їхав. Мерседес. Та. Емелька. Та. Шість баняків. Та. Слухай, дивися, Три квартири має то лише в нашому будинку. І усупняк в брюхах. Та, слухай, має жінку, має двох дітей, то ще попів до хати води. Тихо, ви підходите, тихо. Слава Ісусу Христу, Отче! А в наступну життєву історію, життєву ситуацію, боявся потрапити будь-який мужчина. Шлюбна ніч. Ні, ну як так? Ну то звіздець. Ну чому то сталося зі мною в день мого весілля? Ну як так? Ні, та батька, та? Не ти перший, не ти останній. Та при чому тут останній перший? Зі мною то сталося. Ні, десь там вчора, завтра, в день весілля. Капець. Батька, та я тобі то пробачу, господи. Та можемо ще раз попробувати? Та я розумію. Ну ми 500 баксів заплатили, місяць до репетитора ходили. Як я міг ото збитися? Раз, два, три, раз, два, три, раз, два, три. Ну, я думаю, що кожен львів'янин мене зараз підтримує, тому що найвидатнішою подією 2016 року для Львова це було відкриття трамваю на Сихів. Не будемо нічого вигадувати, переносимося до Сихів. Відкриття кінцевої зупинки біля кінотеатру Довженка. Ну, от. Йоперний театр так далеко звідси. Як називається район? Сихів. Сихів, дивись. То точно Львів? То Львів. Дивись, кінотеатр, церква. Будинки, люди, діти, пси, парки, кущі, асфальт, то капець. То точно Львів? То точно Львів. Ніфіга собі. Андрій Іванович, я вам більше скажу, у нас Шерясне 2 є. Чекай. Все в один день. То якщо є Рясне 2, то що ще є Рясне 1? Трамвай на Рясне! Машина гумору Магарич набирає повних обертів і презентує вам незвичайне признання. Боже, кроха! Твоя фігура, вона як озеро Тітікака. Твоє волосся, воно як морські хвилі. Твої очі, вони такі глибокі, як океан. Чарівний голосочок, неначе гірська річечка. Мужчина, я перепрошую, що з вами? Мене сушить капець. Ну що, шановні друзі, ми продовжуємо. Ви знаєте, зараз дуже модно є сповідувати здоровий спосіб життя. Кругом по Україні відкриваються різноманітні секції, де можна зайнятися корисним. Уявіть собі, будь ласка, танцювальна студія «Ліва Пуанта». Ну що там, мишці? Я казав, що тут нормальна тема. Диви,
Жінка Ван Дамма. Поняли, які тут нормальні тіво? Грифи? А ви йдемо в качалку, йдемо в качалку. А що, в качалці теж нормально? Хороші блінчики. Значить, пацани, будемо займатися танцями. В танці головне що? Правильно, задіяти всі групи м'язів. Тому сьогодні качаємо біцепс, трицепс, квадрицепс, ікрицепс і у кінці трошки ягодіцепс. Дівчаточка, дівчаточка, по моїй команді раз, два, раз, два, раз, два. Дружочечки, ви, напевно, щось перепутали. От тут займаємося ми. Звідки звук? В цьому храмі танцювального мистецтва займається танцювальна студія «Ліва Пуанта» та я, її художній керівник Гоген Запухляк. Чуєш ти, Гоген? Від сьогодні тут буде школа реального танцю «Спинний мозочок». То ви хочете сказати, що ви борці? Слухай сюди, відсутність. Не всі борці. Борець, плавець. Кравець Максим Михайлович, тренер. Дружочки, от цікаво, що ви тут забули? Значить, слухай сюди, атом. Ми, значить, ваших тихо тренажорок хочемо, як би казати, за росити на мідляк. Дружочок, як мужчина мужчині. Як Гоген Максиму. Хочу сказати, що дівчатка зайняті. Хлопчики, мальчики, ану сюди. I want to break free. I want to break free. I want to break free from your lies. You're so self-satisfied, I don't need you. I've got to break free. Моя гордість. Знайомтесь, Артурчик. Олешка і Нікітка. Чуєш, малюск? Маю таку підозру, що вони теж гогени. То пацани, коротше, якийсь гоген-клуб, виходить. Чи, тренер, а ми тих прищів зараз одним мізинчиком, так раз, і все, так раз, і все. Тоді батл. Батл? Легойко. Танцювальний. Вообще не проблема. Як я люблю батли. І так, перший батл у світі. Життя проти анаболіків. Першими танцюють мої хлопчики, хлопачки, мужчинчики. Музика.
краще вмію. Жикрест, відповідайте! Погано, мальчики, а ну! Sexy and I know it. Sexy and I know it. No, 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 все, все, ага. Я як Гоген, скажу, що було круто. Лівий мозочок, давайте поаплодуємо тим. Ну і звичайно, пані та панове, найкращий балет України. Балет життя. Місто Львів! Знаєте, зараз в часи кризи в сім'ях виникають суперечки, де краще відпочивати. Звичайно, будь-яка дружина хоче відпочивати, там, Туреччина, ну, на криняк Єгипет, але чоловік вперто. А що я вам буду довго розказувати? Зараз все самі побачите. Рівно 15 років тому я тобі пообіцяв, що ми поїдемо відпочинем. Тому сюрприз. Так ось зараз закриваєш свої очі, я тобі показую карту. Куди пальцем тикнеш, туди і валимо. Давай. Я готова. Ова! О-о-о-єс! Це Шацьк! Ні, Максим, та я розумію, що Шацьк, нічого, що ти мені карту Волині підсунув. Нічого, що я в Туреччину хотіла. Я те прошу, що там ти в тій Туреччині не бачила? Максим, я жінка! Я хотіла гуляти. Хотіла ходити по екскурсіях, побачити старе місто Стамбул. Можна придумати, Шацьк 2 роки тому побудували. Ні, ти не поняв. Я от хотіла піти і подивитися величну архітектуру 16 століття. Ти дурне, ми в Шацьку в ній жити будемо. Максим, дивись, от я сиділа в інтернеті, дивись, я знайшла прекрасну пропозицію. Готель Royal Lux Plaza, 5 зірок, все включено. Диви, я сидів в туалеті, і в газеті знайшов розкішну пропозицію. Увага! Готельно! Відпочинково, оздоровчо, відпочиваючий табір з унікальною для Шацька назвою Шацьк. Прекрасно, прекрасно. І знаєш, я приїжджаю з відпуску, іду на роботу, і що я кажу подругам на роботі? Що я в Шацьку відпочивала в Шацьку, так?
Та правильно, хай тварі завідують. Ну, дивися, на що тобі та Туреччина? Ну, що там в тій Туреччині? Якісь там пляжі, пісок, сонце, море. А от Шацьк. Озеро. Ліс. Озеро. Трошки далі ще один ліс. Що тобі не подобається? Максима, нічого, що в нас є дитина. І нашій дитині треба на море. Нашій дитині треба на роботу. 29 років воно з нами живе. Добре, добре. Але, Максим, ти зрозумій, я є жінка. Я на відпочинку хотіла романтичних вечер. Ти хотіла романтичних вечер? А я для кого 150 кілограм м'яса везу? Я не зрозуміла, ти що, свиню забив? Що, дурна? Там заб'єм? Ні, Максим, ти не зрозумів. Я хотіла на відпочинку харчуватися суто морепродуктами. Морепродуктами? Подивися в багажник. Морепродуктів. Закрутки, патісони, крупи, міх муки, бульба некільцьована. Що хочеш? Ні, та добре, добре. Але знаєш, сам дав мені карточку. Дав мені карточку. Я купила собі нове вечірнє плаття. Де його там вдіну? До церкви. Ми приїжджаємо якраз через два дні в славу храмовий праздник в Шацьку. Ні, Максим, давай так серйозно. Ти розумієш, я хотіла, щоб наш відпочинок, він був як в телевізорі. Питань нема. Орел чи решка? Не поняла, для чого. Що непонятного? Зараз визначим, чи ти їдеш зі мною в машині. Чи валиш на Волинь дізелякою. Я не поняла, а чого я машиною з тобою не можу поїхати? Що, глупо, забула, я свиню везу. Добре, а переднє сидіння? Там кум їде, що я сам маю того хряка бити. Іди, давай шампура протирай. Ти мене не любиш! Юрій Король, Максим Кравець, студія Магариш! Старі добрі рок-н-рольні друзі! Гурт «От Винта»! Пані та панове, повний експромт з гуртом «От Винта» з Юрієм Журавлем. Студія «Магарич», поїхали! Добрий вечір, я представник весільного агентства «Розовий фламінго». Добрий вечір. Весільний координатор, дитя от ката. Значить, дивися, Юра, така ситуація. У нас серйозний корпоратив, якби. Так. Щоб ти, якби, розумів левел нас, нам тебе порадив, знаєш хто? Зиновій Гучок. Знаєш такого? Мабуть, так. Ну, якщо він нас порадив, мабуть, я його знаю. А він тебе ні, 1-0 Гучок виграв. Знаєш, дивися, ну, щоб ти собі розумів, левел корпоратива, коротше. Так. Там зразу на стулах буде стояти Моршинська в склі. Це круто. І, увага, одинаково одягнуті офіціанти будуть наливати горілку. Тобто ти поняв, да, левел? Офіціанти. Так, ага. Їх буде два. Дивися, корпоратив буде відбуватися в самому центрі, в школі.
Тому якби є деяке прохання по дрес-коду. Карпаросік, а це хай-левел, хай-левела далі нема, буде йти 14 січня на Василя. Тому прохання прийти в костюмі Василя. А це як? То з запльованим галстуком і з перегаром. Якщо галстука немає, то я свій сьогоднішній віддам. Значить, дивися, якби просто дуже багато бабла в замовників, а ви типа must have, ви типа headliner, ну, ясно. І інші незнайомі мені слова. От як ти думаєш, хто буде у вас на розігреві, типа? Гаїтана. Хто то? Тіна Кароль. Дальше. Нема такої групи. Лежичко Руслана. Куди вже далі, ти що? Океан Ельзи. Славко, що? Ну. Малий ще. Значить, дивися, щоб ти собі не ламав мозок. Хай левел. Перед вами на розігреві буде камін і УФО. Нагадую, ми в школі, а то дорого. Значить, таке чисто таке питання по харчовому райдеру. Ага. Вечеряти будете? Ну, звичайно. Правильно, повечеряйте вдома, бо там вас не нагодують. Так от, то ти знаєш, чисто між нами. Ви працюєте по перерахунку? Та бажано налом. Чим-чим? Ну, живими грошима, в руки зразу. Куди-куди зразу? Зразу в руки з рук. В руки з рук? З рук в руки. Ви точно з Рівного? Дивися, коротше, просто запам'ятай мене. Ми деколи працюємо по перерахунку, тому коли я тобі дам гроші, перерахуй. Я все знаю, знаєш? Ясно. Значить, дивися, по транспорту, то як зі всіма, ви виходите з поїзда, я вас чекаю, вже прогріта 32-га маршрутка. Ми їдемо на місце через Ашан, тому що хай левел. Треба купити Моршинську в склі. Так, по технічному райдеру, що вам треба? Ну, тобі перераховувати краще, так? Yes, of course. Бажано пульт ROM Behringer 32-канальний. 8 ауксів, 4 моніторних лінії, комбі Compaq 300 Вт, 2 комбіка Fender по 100 Вт, 3 вокальних мікрофона, 4 монітори лінії, я сказав, підзвучена ударна установка. Бажано теж мікрофони Shure. Ну, в принципі. А, ну, моніторні лінії 4. Все. А. Є розетка. І бонус! Ого! Переходник. Чотирьохканальний. Чотирьохканальний? Я бачив той фільм. Значить, дивися, по авторських правах, бо були нюанси. Скажи мені, будь ласка, чи в твоєму репертуарі є пісні? Кого? Алли Кудлай. Ну, є, мабуть, будуть. Ні, дивися мені, бо тому що... Ну, вибачай, давайте пропускаємо, Аллу Кудлай немає, давай наступне. Ти хочеш пропустити Аллу Кудлай? Сумасшедший. Ти знаєш, який в неї лівий хук? Коротше, дивися, яку ви будете співати пісню? Кудлай, Кудлай. Щось із цього, так? У вас є пісня про Кудлай? Ми напишемо, якщо треба. Ні, я думаю, що Аллі зараз все треба. Яку сьогодні ваш колектив буде співати пісню? І взагалі, ви правильно називаєтесь «От Вінта», так? Ну так, звичайно. А я нагадую, що то в школі. Корпоратив гуляє «Свобода». Ну, в принципі, чим вона зараз може займатися? Буде тягнибок.
Тягнемок буде стопудово, він щось треба останнім часом запив. Значить, тому ваш колектив має називатися «Від гвинта». Ну, чого не зробиш за гроші, окей. І заради Алли Кудлай. Яку пісню співаєте? Ну, наприклад, там «Накурила баба журавля». Зразу ні. Тому що «За дружку на весіллі» Ірина Фаріон. Ого. Анна курила. Правильно має бути, напалила тютюном. А, напалила тютюном, напалила баба, напалила. Яка баба, Боже, не віглас. Жінка пенсійного віку. І особисто Ірині слово подобається не журавель, а лелека. Лелека. Тобто, як тепер ваша пісня буде називатися? Напалила жінка середнього віку, напалила жінка середнього віку тютюном лелеку. Лелеку, прекрасна пісня. Значить, дивіться. За удаток 20 тисяч гривень я лишаю собі, бо я собі довіряю. А ви можете йти в спортзал розпівуватись. Дякую. Дякую. Ну...